На відпочинок до Литви. Сезон літнього оздоровлення за кордоном дітей, учасників бойових дій та загиблих у російсько-українській війні завершується. Продовж цього літа діти захисників України двічі побували у Рибніку, один раз в Охоті, Польща. Також відвідали Угорську, Нірідгазу. Окрім того, взимку юні франківці їздили у кількаденні тури до Угорщини і міста Дебрецен. А завершують оздоровчий рік дітлахи захисників подорожжю до Литви. 10 дітей-учасників бойових дій та загиблих у російсько-українській війні вирушили з Івано-Франківська до литовського Тракаю. На відпочивальників чекають екскурсії, подорожі та розваги. Софія Коменіцька та Яна Соломка – доньки учасників бойових дій. Це вже не перша їхня подорож, яку організовує Івано-Франківськ на завершення міст-партнерів. Дівчата сподіваються, що і цього разу відпочинок вдасться. Багато емоцій, звісно, за 5 днів. Я думаю, ми знаходимося достатньо, тому що ми точно не будемо сидіти на одному місці, але я думаю, це буде весело. Думаю, що мені Литва сподобається, там багато замків, мені таке подобається, думаю, що буде класно. 13-річний Артур Тимчак, родом з-під Бахмута, його батько – захисник України з 2014 року, а зараз родина проживає у Франківській громаді. Це перший виїзд за кордон хлопця цьогоріч. Сподівається відпочити та набратися сил перед новим навчальним роком. Від подорожі очікую великих вражень і сильно хочу відпочити цим літом, тому що так і нікуди і не вибрались цього літа. Мама Артура Тимчака сподівається, у подорожі син бодай на 5 днів переключиться від реалій життя в Україні. Тому й радіє, що син зможе відпочити від життя у війні серед неймовірної природи та старовинних будівель. Ми так подивились, місто 72 озер, то очікуємо, звичайно, якихось вражень, набрали купальників, рушників, все як положено, будемо літо. Літо будемо проводжати в такому позитивному руслі, бо це перший його виїзд за цей рік, такий насичений. Вже не такий складний, як минуле, але все одно трошки насичений. Тому очікуємо позитива перед початком навчального року. Він йде в нову школу в нас, йде в ліцей Полюя, оскільки має математичні здібності, то такий от вундеркіндер, я рахую, має відпочити перед насиченою навчальною програмою. Якщо Польща та Угорщина вже декілька разів приймала на оздоровлення франківських дітей, то Литва запросила вперше. Міський голова Руслан Марцінків дякує містам-партнерам за підтримку і сподівається, що вже наступного року діти матимуть можливість подорожувати більшою кількістю країн. Литва от вперше приймає дітей, надіємося, що буде і далі приймати. Дуже вдячні нашим містам-побратимам, які в такий час війни приймають наших дітей, родин учасників бойових дій, родин загиблих. Надіємося, що це тільки перша така поїздка, буде не останньою, і що Литва теж буде приймати наших дітей. Місто Тракай дуже гарне місто, хоч невеличке, але історичне. І діти будуть мати гарні враження і гарний літній відпочинок. Повернуться відпочивальники за тиждень. І поїздка до литовського Тракая стане завершальною цьогоріч.